На базі Центру соціальної реабілітації дітей-інвалідів «Барвінок» 21 березня працівники будинку дитячої та юнацької творчості організували змагання. Це була відкрита першість міста Сміли серед юнаків та дівчат з шашок під назвою «Повір у себе». Участь у ній взяли діти, які займаються у реабілітаційному центрі «Барвінок», інклюзивно-ресурсному центрі та вихованці шахово-шашкового клубу «Вертикаль» БДЮТ. Мета цих змагань – занять шашками, а згодом і шахами, дітей з особливими потребами. А також за результатами змагань головний суддя Анатолій Карчевський планує відібрати майбутніх учасників першості області, яка пройде згодом у Смілі. Призерами першості з шашок стали. У першій групі дошкільнята Владік Бедзай і Марія Коробкова розділили першу сходинку. На другому місці – Володимир Долгих. У другій групі найкращою стала Олена Шаповал. Друге місце – Ростислава Федоренка. На третьому – Арсен Коробков та Аніта Бедзай. У третій групі перемогу здобув Богдан Кошик, другою стала Соломія Масюк, а на третій сходинці – Аня Антонова-Коваль.